Один загиблих і троє поранених. Рятувальники показали наслідки влучання російської ракети у житловий будинок у Харкові. Нагадаю, під удар потрапила 4-поверхівка у київському районі міста, після чого будинок охопила пожежа. Внаслідок влучання загинула літня жінка, троє людей були поранені. За даними місцевої влади, постраждалі у стані середньої тяжкості. Частково зруйновано дах та перекриття між 4-м та 3-м поверхами. Квартири на 2-му та 3-му поверхах також зазнали значних пошкоджень. Повилітали вікна та двері у сусідніх будинках. Слідчі також вилучили уламки ракети на місці удару. За попередньою інформацією, росіяни обстріляли мирних жителів з ракетного комплексу С-300. Люди уже отдыхали, ночное время и прилет. К сожалению, сейчас вот только что нашли женщину. Сейчас МЧСники пошли смотреть, в каком состоянии. Ну, вот. Один мужчина пострадал, есть эвакуированы, разбиты 2 этажа полностью. 3-й этаж тоже уже в состоянии, в котором нельзя жить. Здесь жили люди. Нам пришлось отключить сейчас электроснабжение, теплоснабжение, водоснабжение, естественно, газ. Поэтому сейчас будем делать всю ночь таким образом, чтобы остальные подъезды переключить на теплоснабжение, чтобы у людей в других подъездах было тепло. Лежала и думала. И вдруг такая сила меня подхватила, я из кровати вылетела на кухню. Как я не убилась, не знаю. А ви на якому поверсі живете? На 2-му. На 2-му? Це ось прямо над вами вибухнуло? Здесь стекла побиті, в домі Бог знає чого, ну не важно. Бачу, ви як себе почуваєтесь фізично? Плохо, фізично плохо.